страждання святої і преподобної мучениці Анастасії Римлянки. У дні царя Декія і його співпрестольника Валеріана при Ігемонові Прові був один малий жіночий монастир неподалік від міста Рима. Стояв на усамітненім та незнаному місці і мав декількох чеснотливих посниць. У них ігуменя була на ім'я Софія, літами стара і досконала в чеснотах. У тому монастирі жила блаженна діва Анастасія, родом із Рима. Ігуменя Софія взяла її трилітньою, коли залишилася після вмерлих батьків, і виховала в своєму монастирі, навчивши всіляких добродійностей. Анастасія перевищувала усіх інших у пості й подвигах і в усіх трудах. Була вона вельми вродлива, мала близько 20 літ. Про її красу довідалися деякі із знайомих громадян і побажали мати її у подружньому співжитті. І багато що до того дбали, але свята дівиця все зневажила і заручилася Христу, і йому дівство своє берегла, день і ніч у молитвах служачи. Немало диявол намагався відвести Христову діву від її рівноангельського життя і до світу прихилити, нападаючи на неї і бранню плоті, і нечистими помислами, і лукавими звабами вуст, та й іншими своїми хитрощами. Але не досяг нічого супроти тієї, в чиєму неміцному тілі поселилася сила Христова, яка топтала дівочими ногами прокляту голову гаспицького змія. Диявол, не змігши перемогти внутрішньою і таємною бранню непереможної нареченої Христової, постав на неї явно, піднявши лютих мучителів. У той бо час було велике гоніння на християн, тож підбурив деяких із невірних, що ворожнечу відчували до християн, щоб обмовили її перед Ігемоном Провом. Пішли оті до нечестивого того чоловіка й оповіли про Анастасію, що є така дівиця, кращої за яку нема в цілому Римі. Пробуваєш в осібному місці у деяких жінок, що убого й безмужньо живуть, і та не бажає мати чоловіка, але огуджує життя наше. Вірує ж розп'ятому й осміює наших богів. Ігемон же, почувши про красу Анастасії, послав слуг своїх привести її. Вони ж пішли, та не могли відчинити їхнього монастиря, тож, узявши сікачі, розсікли двері. Посниці, побачивши, що чиниться, перелякалися вельми і, відчинивши другі двері з іншого боку, втекли. Ігуменія Софія не пустила Анастасії, кажучи: «Дитино моя Анастасія, не бійся, тепер бо час подвигу настав. Це жених твій Ісус Христос хоче вінчати тебе. Не бажаю, щоб ти тікала з монастиря. Не хочу тебе, перлини моєї, погубити, яку з трьох літ узявши, виховала і донині, як зіницю ока бережу». Софія вийшла до воїнів, котрі розсікали двері, і сказала: «Кого шукаєте і чого хочете?» Вони ж їй кажуть: «Старице, дай нам дівицю Анастасію, яку в себе тримаєш, бо Ігемон Пров вимагає її».
та ж з радістю дам вам її. Тільки молю вас, панове мої, потерпіте мені зо 2 години, доки прикрашу її, щоб добровгодна була очам пана вашого. Слуги ж, гадаючи, що бажає прикрасити її звичайними в світі одежами та прикрасами, чекали 2 години. Духовна ж мати Софія хотіла прикрасити дочку свою душевними красотами, щоб догідна була жениху небесному. Узяла її й повела до церкви. Поставивши ж перед вівтарем, почала із плачем промовляти до неї. «Дитино моя Анастасія, нині належить ділом з'явити твою любов до Господа. Нині належить тобі стати до крові за улюбленого жениха свого і з'явити, що ти істинна його наречена. Молю тебе, улюблена дочко моя, не дай себе звабити язику, ні белезу нагостреному. Не звабся дарами і славою марнотного світу і не лякайся мук тимчасових, які вічне тобі життя упросять. Ось женихова світлиця тобі відчинена, ось уготоване тобі ложе вічного спокою, ось вінець тобі сплетений, ось тебе кличуть на весілля Анця. Молю тебе, дитино моя, послухай слів моїх і пом'яни труди мої щодо тебе і турботу, бо з дитинства взяла тебе і виховала, і всілякі дбання до цього прикладала, щоб представити тебе чисту наречену, цареві слави. На це я трудилася і за це молилася. Про це день і ніч навчала тебе, щоб поєднатись із Господом усім серцем та душею. Коли ж почую, що ти стоїш міцно за любов Христову і кладеш за нього життя своє, тоді буду як радісна матір, що тішиться дітьми. Не пожалій, бо, дочко моя, краси своєї тілесної, не полюби життя тимчасового. Коли тебе почнуть лукавими словами зваблювати, не дай нахилятися серцю твоєму до слів лукавих. Коли тебе будуть муками страшити, ти скажи: «Страху вашого не боюся, бо зі мною Бог мій». Коли тебе почнуть без милості бити, ти ж не лякайся тих, що тіло вбивають, а душі вбити не можуть. Коли плоть твою терзати і шарпати будуть, ти ж радій у стражданнях своїх, бо доповнюєш недостачу скорботи Христової в тілі своїм. Коли роздроблювати почнуть на частини, ти згадаєш, що і волосся все на голові твоїй перераховане від Господа, бо Він пильнує всі кості твої, жодна з них не зламається. Коли голову захочуть відсікти тобі, ти дивись на голову церкви всієї Христа, що є слава твоя і голову твою підіймає. Не бійся, дитино моя, жорстокого страждання, бо у ньому буде присутній невидимо жених твій і полегшуватиме тобі біль і візьме тебе із тяжких мук. А коли застогнеш, Він тобі дасть відраду. Коли знеможеш, Він тебе укріпить. Коли від ран упадеш, Він підніме. Коли від лютих ран наповнишся гіркоти, Він осолодить серце твоє і прохолодить душу твою і не відступить від тебе, доки не відбере з рук мучителів і введе тебе в свою світлицю небесну,
і скликавши всі ангельські сили і всіх святих лики, весело ще тобі учинить, і як наречену свою нетлінним вінцем увінчає, і співцарювати з ним будеш у славі вічній. О, мати моя, готове моє серце за Христа страждати, готова душа моя за найсолодшого мені Ісуса померти. Таким здавна було все моє бажання, щоб на знак любові моєї до мого любого Господа змогла б покласти за Нього душу свою. Тепер же прийшов час бажання мого, і з радістю піду, щоб стати перед мучителем і ісповім все святе ім'я Бога мого. Ти ж, пані й мати моя, не бійся за мене через юність мою. Вірю бо Господу моєму Ісусу Христу, що укріпить мене, рабу свою. Його ж і ти моли, улюблена мати моя, щоб не залишив мене. І хай не відступить від мене, доки в імені Його не здійсню подвиг мучення і впаде посоромлений ворог, котрий повстав на нас. Так вони бесідували впродовж 2 годин і більше. Послані від Ігемона слуги знетерпілися, чекаючи, і зайшли до церкви. Та знайшли їх не за тілесним прикрашанням, але в бесіді за душевні, коли одна одну втішали і в Господі утверджувалися. Слуги розгнівалися вельми, схопили Анастасію, як вовки вівцю, наклали заліза на шию і поволокли до міста, і перед Ігемоном поставили її. Вона ж, тілом перед ним стоячи, розумом своїм більше стояла перед Христом, женихом своїм, і сердечними очима принаду його оглядала. Побачили ж її усі, здивувалися на красу її, на смиренні очі і покірливе лице її. І сказав до неї Ігемон: «Якого роду ти? І якої віри? І яке ім'я ти маєш?» Відповіла свята тихим голосом, долі дивлячись: «Я є дочка одного із громадян цього міста Рима, вихована в благочесті християнському, а ім'я мені Анастасія». «Незвичне для римлян це ім'я. І не знаю, що це є, Анастасія?» Відповіла свята: «Анастасія значить воскресіння, бо воскресив мене Бог говорити супроти тебе, доки не здолаю батька твого сатану». Мовив Ігемон: «Покірно відповідай мені, дівице, щоб на ярість не підіймала мене. Жалію бо твою юність і не хочу погубити краси твоєї. Але послухай мене як батька, котрий добре тобі радити хоче. Пощо звабилась ти некорисним ученням християнським і погубляєш марно літа свої, збуваючись доброго життя і солодощів, що їх боги людям на веселощі дали? Навіщо ховати в темному куті таку красу, що й великим князям може бути догідна? Яка утіха
тікати від співперебування з людьми і ніби звірю усамітнено жити. Який набуток самовільно себе на муки і смерть за розп'ятого віддавати? Чи не ліпше безсмертним нашим богам поклонитись і взяти чесного, доброродного і красного чоловіка і тішитися насолодами, і веселитися дітьми, і жити в честі та славі посеред добрих людей, мати маєтки численні, золото, срібло, і не погубляти в останній біді та убогості життя, яке від богів на добре пробування дане. Раджу бо тобі, приступи і поклонися богам, і тоді матимеш чоловіка не простого, а великородного, і чесного, і славного, і багатого, наближеного до царського престолу, який багато може. З ним бо й ти заодно у великому від усіх пошануванні будеш. І насолодишся від усіх благ на всі дні життя твого. На ці слова Анастасія, звівши пониклі очі свої і поглянувши на Ігемона, мовила: «Чоловік мій, і багатство моє, і життя, і веселощі мої є Господь, мій Ісус Христос. Від Нього не відвернеш мене звабливими своїми словами. Не спокусиш мене, як змієву, не усолодиш мені гіркої пагуби вашої, і страху мук не відлучиш мене від Господа мого, за якого і стократно, коли б можна було, готова я померти». Ігемон же повелів наближеним бити її в лице, кажучи: «Це так відповідаєш світлому володареві?» Тоді, посоромити її бажаючи, повелів роздерти на ній одежу. «Коли оголили моє тіло, і коли знаряддя мук усіляких поклали переді мною, то чого чекаєте? Бийте, січіть, терзайте тіло, покривайте ранами, і так побачите мене на рани готову. І не сподівайтеся чогось іншого почути від мене. Тільки те, що вмерти хочу за Христа мого». Тоді за повелінням Ігемоновим була розтягнена за руки і за ноги ниць і до 4 стовпів прив'язана. Підклали ж під неї вогонь зі смолою та сіркою і мучили її знизу вогнем і смердючим димом, а по хребті палицею били безмилосердно. Зверху отож бита, а здолу димом морена і вогнем опалена, терпіла, і замість стогону псалом Давидовий «Помилуй мене, Боже» до кінця проговорила. І бита була доти, доки не знемоглися ті, що били. Після того відв'язали її від стовпів, з вогню зняли, до колеса прив'язали її і обертали коло, всі кості її ламаючи і жили розтерзуючи. Вона ж бо молилася до Господа: «Пристанище моє і захиснику мій, не відступи від мене, бо знемоглася від болю душа моя, і кістки мої стерлися». І тоді силою Божою стало коло незручно, і мучениця була відв'язана невидимою рукою, і на всьому тілі виявилася ціла та здорова, аж усі подивувалися дивному чудові тому. І міг би Ігемон через таке чудо прийти до тями,
і до пізнання істинного Бога, але засліпила злоба його, тож іншими муками почав святу мучити. Повелів, підвісивши її, шарпати їй ребра і терзати тіло її. Вона ж, усе це мужньо терплячи, і тільки до одного Бога зводячи очі свої, говорила: «Поглянь на болість мою, жениху мій, що страждаю заради тебе, і дозволь мені, непотрібній рабі твоїй, нехай приємне тобі буде пролиття крові моєї, і щоб не була я відкинута від лику святих мучениць». Після того знята була з дерева, і рече до неї Ігемон: «Анастасіє, чи добре тобі є?» «Дуже добре. Кожна бомука добра й приємна мені за того, якого я більше здоров'я і душі моєї люблю». Каже до неї Ігемон: «Коли добре тобі за розп'ятого муки терпіти, примножу бо тобі такого добра». І повелів лезом розрізати груди її. Свята ж, бачачи багато крові, що з неї сходила, почала знемагати вельми і попросила води пити. Один із тих, що поблизу там стояли, наймення Кирило, приніс їй воду і подав їй. Вона ж, трохи напившись, мовила до того, хто подав: «Хай не позбудешся ти воздаяння від Господа за словами його. Мовив бо, і хто напоїть, бодай кухлем водиці холодної в ім'я моє, бо Христові виє, той не загубить нагороди своєї». Каже до неї Ігемон: «Чи не досить тобі мук? Чи більше хочеш бути мучена?» «Чини, що хочеш, сильний бо є Бог мій, і на більші муки укріпить силу мою, яка знемагає, і понизить гординю твою». Мучитель же повелів нігті з пальців їй вирвати, потому відсікти руки й ноги її, потому зуби їй усі вибити. Почала свята знову знемагати і води просила. Ріка ж крові випливала з вуст її. І знову згаданий Кирило водою трохи напоїв її. Мучитель побачив, що Кирило напоює водою мученицю, подумав, що він християнин, а так воно й було. Відтак мечем його повелів посікти. І осічений був блаженний Кирило. Пішов до Господа прийняти мзду свою за чашу холодної води, якою в ім'я Христове напоїв Христову мученицю. Свята ж, водою охолоджена, трохи спочила й молилася, говорячи: «Не залиш мене, Боже, Спасителю мій!» Ігемон же повелів відрізати язика її. На це свята сказала: «Хоча й язика мені відріжеш, кровопивце беззаконний, але серце моє не перестане волати до Господа. Господь же того, хто мовчання молиться, ліпше послухає». Взяв отож слуга кліщі, вклав у вуста її і, витягши вельми язика, їй відрізав. Весь же люд закричав, досаджуючи й дорікаючи Ігемонові за таке люте й нелюдське мучительство. Ігемон же, роз'ятрившись на людей, повелів виволокти святу за місто і відсікти мечем чесну її голову. І так завершила подвига мучення свята і достохвальна
великомучениця Христова Анастасія. Святе ж її тіло без поховання було покинуте на з'їжу звірам та птахам, але за Божим промислом залишилося ними незачеплене. Коли ж настала ніч, явився ангел блаженній стариці Софії і повелів узяти тіло святої Анастасії, яке лежало в полі за містом. Вона ж, захопивши чисте полотно, вийшла із монастиря і не знала, куди йти. Помолилася упопадливо до Бога і пішла, Богом керована. Дійшла до місця, де лежало кинуте святе тіло духовної її дочки. Тоді, любо цілуючи і численними слізьми, як водою, омиваючи його, сказала: «Улюблена дочко моя, яку я у безмов'ї та трудах виховала, в пості та молитвах, у дівстві та цнотливості берегла, повчаючи страхові Божому і святій його любові. Солодка дочко моя, за яку я завжди уболівала, поки образ Христа не відбився на тобі. Постала бо ти тепер перед женихом своїм у шлюбному одінні непорочного дівства свого, прикрасившись кров'ю своєю. Молю тебе нині не як дочку, а як матір і пані мою. Хай буде утвердження старості моєї твоїми до Бога молитвами. І поминай мене, веселячись із Господом. Коли ж він повелить мені відійти від тлінного мого тіла, умоли його доброту, щоб милостивий був до гріхів моїх». Так плачучи, гадала, що має чинити. Сама ж бо була вже немічна, ледве могла з палицею ходити і не мала сили ані взяти й понести святого тіла Анастасії, ані там поховати, і печалилася, не знаючи, що робити. І тут, за промислом Божим, прийшли якихось двоє незнайомих їй чоловіків, чесні на вигляд, добрі в бесіді, християни ж вірою. Вони, знайшовши старицю, яка плакала над тілом, допомогли їй і, зібравши відсічені частини тіла, руки й ноги, які туди із міста викинені були, і святу голову до тіла на місце своє приладнавши і полотном обвивши, понесли на певне осібне і чесне місце. І там, співаючи надгробних пісень, поховали багатоцінного того скарба, славлячи Отця і Сина і Святого Духа.